Сьогодні відбувалося позачергове засідання виконавчого комітету Одеської міської ради. Були розглянені декілька питань, одне з яких стосувалося компенсації громадян, які втратили фактично своє житло. Є відповідна законодавча база, закон про компенсацію за пошкоджене або знищене майно внаслідок російської збройної агресії. У нас було влучання в цьому році в житловий будинок. Відповідно, от поетапно виконавчий комітет по процедурі законом визнані приймає відповідні рішення, щоб громадяни могли отримати відповідну компенсацію, ну і купити собі житло і жити в нормальних умовах. У нас є відповідна комісія, яка приймає повноважений орган, яка приймає рішення. До того, як комісія розглядає ці матеріали, відповідні експерти виїжджають на місце, досліджують той будинок і або квартиру і приймають відповідне рішення, чи цей будинок в цілому може бути в подальшому відновлений і використовується для нормального проживання після проведення будівельних відновлювальних робіт, чи він підлягає по повному демонтажу, і громадяни відповідно повинні 100% отримати компенсацію за своє майно. І от в даному випадку по тій адресі, яку ми сьогодні розглядали на виконавчому комітеті, будинок визнаний експертами, який підлягає демонтажу 100%. Тому, відповідно, наша комісія, яка розглядала ці матеріали, вона зобов'язана приймати рішення по тій процедурі, яка законодавчо визначена, щоб громадяни, значить, отримали по, знову ж таки, процедурам житлові сертифікати, отримали з бюджету 100% компенсація. Це достатньо такі ринкові ціни. Громадяни приходили на це засідання, залишились задоволеними і тою можливістю, яку надає держава, щоб отримати фінансову компенсацію, відповідно, купити житло.